Привіт крафтерам! Я провів деякі польові дослідження датчиків вологості Дабію Паразіт і знайшов невеликий недолік. Але також знайшов і покращення, яке дасть ще більше автономності. Якщо коротко, то датчик став споживати вдвічі менше струму, а система стала абсолютно незалежною від Home Assistant, інтернету та електромережі. В'йо до покращень! Запустивши систему зрошення в роботу, я виявив значне збільшення споживання струму. Але при цьому, коли я забирав датчики назад, ближче до Wi-Fi, то все приходило до нормального рівня. З цього я зробив висновок, що через погіршення сигналу Wi-Fi датчик починав витрачати в рази більше часу на обмін інформацією і відповідно споживати в рази більше струму. Цю проблему можна було б вирішити Wi-Fi ретранслятором сигналу, але шукати прості шляхи вирішення проблеми – це не моє кредо. Я й раніше знав, що ESP32 має можливість працювати з BLE-девайсами, а ESP Home має компонент BLE-клієнт, що може опитувати до трьох таких датчиків. Але офіційного компонента, який би давав можливість перетворити ESP32 на Bluetooth-датчик, немає, хоч компонент BLE-сервер і присутній в репозиторії. Отже, витративши деякий час на пошуку, я знайшов репозиторій ESP Home BLE-контролер. Цей компонент дозволяє експортувати бінарний сенсор, сенсор, текстовий сенсор, свіч або фан як характеристику BLE-девайса. І це мені чудово підходило, бо тепер я можу повністю вимкнути Wi-Fi в датчиках, що зменшить споживання струму, і дозволить створювати правила автоматизації прямо на контролері. Як і в минулий раз, роблю кілька замірів підряд, щоб вивести середнє значення. Час роботи сенсора відрізняється від заміру до заміру, бо клієнт витрачає різний час на опитування, коли відбувається сканування. Тим не менш, можна побачити, що споживання знизило щонайменше вдвічі, але подивимося, що покажуть польові тести через кілька місяців. ESP8266, який використовується у мене в зрошувальній системі, не може працювати з BLE, тому заміняю його на ESP32 Mini Kit. Ця плата має схожу розпіновку з минулим контролером і заміна займає кілька секунд. Достатньо тільки припаяти гребінку. Прошивці змін досить багато. По-перше, необхідно прибрати MQTT, бо контролеру не вистачає пам'яті на усі компоненти разом. Але якщо вам потрібен саме MQTT для налаштування, то я думаю, можна іншим способом звільнити місце, наприклад, прибрати API або Captive Portal. Далі необхідно додати зовнішній компонент ESP BLE Controller та прописати унікальні ідентифікатори для сенсорів. Також я переробив перехід в SON. Це тепер ініціюється Bluetooth-клієнтом, коли він отримав всі необхідні дані від пристрою. Крім цього, я додав умову, що після подачі жилення датчик вимикає Wi-Fi на хвилину, що дасть змогу налаштувати датчик. З BLE-клієнтом все досить просто. Я переніс сюди керування кранами з іншого контролера і додав компонент Bluetooth-клієнта. Для налаштування необхідно знати MAC-адресу Bluetooth-датчик. Для моїх контролерів це був Wi-Fi MAC-адреса, де до останнього числа додали двійку. Також я тут роблю копії сенсорів і налаштовую відправку сигналу на перехід у SON після отримання даних. Тепер керування кранами та покази датчиків знаходяться на одному контролері, а значить я можу написати правила автоматики, які будуть працювати навіть без Home Assistant. От і все. Дякую за увагу. Також ви можете підписатись, поставити лайк та рекомендувати цей канал друзям. Бувайте! Блек, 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 блек.